Юка, ЖК Львівський, ось так, нова пошта, номер 8, так люди стоять в черги до, щоб не заразити інших, стоять в черзі. А тут пошта, ця, мабуть, ця не працює, я не знаю. Нема нікого тут. Пошта. І стоять в черзі. Ну, пошта. Хто отримує так? Ось так. Тримують тут.